За крадіжку велосипедів та їх реалізацію оперативники Тернопільського відділу поліції затримали раніше судимого чоловіка. Йому оголосили підозру та помістили в ізолятор тимчасового тримання. У ході слідства суд обрав тернополянину запобіжний захід у вигляді домашнього арешту у нічний час. Та це не зупинило зловмисника. Він, порушивши закон, пішов на черговий злочин. 16 липня близько 19:30 злодій заліз до помешкання на першому поверсі, віджавши металопластикове вікно балкону. У квартирі тривали ремонтні роботи. Невідомий зібрав у сумку усе обладнання, яке було в приміщенні – пилосос, перфоратор та радіатор. Проте залишити місце злочину йому не вдалося. В той момент, коли чоловік намагався покинути квартиру, зайшов господар житла. Він викликав поліцію. Підозрюваного затримали. Це житель Тернополя. Затримано чоловіка 1993 року, який, віджавши металопластикові двері на першому поверсі балкону квартири, проник в приміщення і намагався винести товароматеріальні цінності, як повідомили потім мешканці квартири, на суму близько 5000 гривень. Чоловік на початку року вийшов з місць позбавлення волі. Останнє правопорушення правоохоронці внесли в єдиний реєстр досудових розслідувань, як незакінчений замах на вчинення крадіжки, поєднаний з проникненням в житло. Дану особу було затримано в порядку статті 208 КПК України. Оголошено повідомлення про підозру. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу в вигляді тримання під вартою. Триває слідство.